Я готовий. Отже, по-перше, сьогодні важливий день, зазвичай, за рік наша країна дуже змінилася, але в основному, як ці події стосувалися Рівного і як вони змінили нас? Ну, за хвилину я вам цього не розкажу. Будь ласка. Змінилось все. Описати це словами дуже важко, тим більше за хвилину інтерв'ю. Змінилась держава, ми живемо зовсім в іншій державі. Що стосується сьогодні святкування, то ми сьогодні з Галиною Григорівною почали з того, що поклали квіти до могил Небесної Сотні і тих, хто загинув АТО. Вони, як ніхто, причетні до сьогоднішнього свята. Ви знаєте, фотовиставка в центрі. І от ви звернули увагу на цей вінок. Розкажу, що це за вінок. Цей вінок подарували нам донецькі ковалі. Виклали для Рівного з гербом України. І ми довго думали, до чого його приурочити, де його встановити. І от прийшла така ідея. Раз було оголошене свято, ми цей подарунок від донецьких ковалів встановили на нашому пам'ятнику, де ми завжди покладаємо квіти, як подарунок, як символ до Дня Гідності, до Дня Гідності і Свободи. Я думаю, що це, мені здається, це вдало. Володимир Євгенович, стосовно цього пам'ятника, є ж уже стела Небесної Сотні, чому було обрано саме це місце? Ну, це місто в нас офіційне для покладання квітів. Там також будуть. Але це офіційна влада покладає завжди тут. Ця традиція заснована багато-багато років, і вона, мені здається, хороша. А там також в процесі дня будуть покладати квіти люди, і влада, і всі інші. Але офіційно ми починаємо всі свята з цього місця. Останнє питання. На вашу думку, Революція Гідності, от те, що зараз в країні, вона себе виправдала? Вона була доцільною? Вона, буде так сказати, вона зробила, створила передумови для того, щоб вона себе виправдала. Все зараз в руках нас, в тому числі і центральної влади, тому що зміни будуть серйозні. І конституційні, і економічні, і іншого роду, і ментальні повинні бути. Що буде, залежить від нас, побачимо. От ви бачили, вже готовий, ніби підписана коаліційна угода, і там все прописано, що має нас чекати найближчий час. Я думаю, що економічні труднощі будуть складні для людей, серйозні. Але можна це передбачити. Польща пережила, інші країни пережила, і зараз починають плоди своєї праці. Тому побачимо разом з вами. Дякую.